Через два дні закарпатські міліціонери прибудуть в зону АТО. Вони повинні змінити правоохоронців, які перебувають нині на Донеччині. Міліціонери вирушили на схід країни у п'ятницю. Вранці кілька десятків службовців зібрались на подвір'ї обласного управління міліції, щоб попрощатися з колегами та рідними. Перш полковник, зведений загін Закарпатського МС України Закарпатської області, вийшов. Керівник зведеного загону, полковник міліції Усть. Здоров'я бажаю ваших серед. Головний міліціонер краю після офіційної промови попросив бійців берегти один одного. Перемога за нами Україна. Ми переможемо і всім покажемо, що ми дійсно настоящі і справжні патріоти. Нехай вам щастить під бойовим керівництвом уже досвідченого полковника. Кожен відряджений міліціонер отримав необхідне захисне екіпірування, автоматичну зброю та пройшов попередній інструктаж. Всі службовці їдуть добровільно, дехто не вперше. Сьогодні проходить третя ротація зміни Закарпатського зведеного загону. Ми відправляємося міняти наших хлопців, які перебувають на теперішній час в зоні АТО. Хлопці всі готові, зібрані, з честю виконуємо свій обов'язок і, надіюсь, скорим часом повернемося до своїх сімей і обнімемо своїх дітей. Благословив бійців отець Іван. Священнослужитель також був у зоні АТО як військовий капелан. Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Кількість та місце призначення закарпатських службовців керівництво не розголошує. Однак відомо, що правоохоронці перебуватимуть неподалік від лінії фронту. Попередній раз були наші хлопці в Артемівську на Донеччині. А де зараз це буде приймати рішення керівництво міністерства і антитерористичної операції? Де більш потрібні? Декілька хвилин на прощання з рідними, напутні слова від друзів та колег. І два автобуси з правоохоронцями вирушили на схід.